акції «Доброчинність неурядового сектора» присуджується громадській організації «Київ Дефендерс». Дякую дуже. Всім вітання. Мене звати Єва Кошова, я CEO громадської організації «Київ Дефендерс». І я хочу подякувати своїй команді, особливо нашій піар-директорці Інні, яка сказала «Іва, їдь на захід», і нашому голові Олегу, який сказав «Я не поїду». Насправді, то все жарти, без гумору в наш час нікуди. Ми команда, що допомагає військовим на кожному напрямку фронту, на півдні, на сході, скрізь. Я хочу подякувати всім, я хочу подякувати організаторам, я хочу подякувати своїй команді, яка у нас неймовірна. До речі, у нас постійно йде набір, так що, якщо є бажання, долучайтеся. Ми веселі завзяті, допомагаємо військовим автівками, генераторами. І ой, срочна нада була вчора, оце все до нас. І насправді я рада вітати тут так багато людей, які дійсно допомагають, які дійсно рятують життя словом, ділом. І це неймовірно круто. Друзі, дякую вам, дякую кожному з вас. Слава Збройним силам, слава Україні! Дякую.